Взяв пензля до рук 4 роки тому, коли за вікном його домівки почалася війна. Молодий художник з Донецька Віктор Орлатий презентував у Чернівцях свою першу виставку. Зачаровували портрети юного митця нашу Іванну Чорней. 20-річний Віктор Орлатий ніколи не любив малювати. Каже, особливо незграбно зображував людей. Однак уже майже 4 роки юнак пише портрети, від яких не відірвати погляду. Більшість своїх робіт митець подарував, а ті, що залишились, презентував у Чернівцях. Назвав Віктор свою дебютну виставку «Емоції». «Ad defectus» – з латині «emotion», ну, емоції. Ну, тому що в основному саме головна задача портрети – це глаза і передати емоцію. Практично кожен мой портрет, ну, в ньому є якась ізюмінка, тому що вони всі різні. Всі лица різні, вся історія, можна сказати, портретів різна. Об'єднує портрети надзвичайно проникливий погляд героїв, виразність і чарівливий блиск очей. Сприяють цьому кольори акварелі. Також використовує Віктор у роботі і чорно-білу пастель. Я дуже люблю зображати дітей. Дуже люблю ще жінчин красивих, тому що це дуже красиво виглядить, це солідно виглядить. Но саме класне, можна сказати, це коли рисуєш дітей, ти передаєш просто цю улыбку, ну, там такі бліки в глазах виходить, що мене лично, коли рисую, дух захватує, тому що ти потім смотриш і тобі приємно. Мистецький талант юнак проявив у 17, коли за вікном його дому лунали постріли. Начал я рисувати в Донецьку, ми довгий час не могли виїхати просто. І до цього, навіть коли в школі задавали, наприклад, нарисувати якусь картину чи щось, я рисував там тіло, все рисував, а мамі говорила: «Мам, я лицо не можу, я це не люблю». А потім нарисував першого Джим Керрі портрет. Простим карандашом на А4 принес мамі, показав, мама сказала: «Супер, клас, продовжай». З того часу із пензлями митець нерозлучний і щоразу дедалі вправніше пише портрети. Жартує, що у кожному є його частинка. «В кожному портреті точно є частичка мене. Це от прям прямим текстом, тому що є така плоха привичка, я всі кісточки облизую. І ще, коли я рисую, типа, друзі не зі мною рядом, тому що коли я рисую, вокруг мене дуже великий бардак». До Чернівців з Донецька Віктор потрапив, зробивши своєрідний міжконтинентальний стрибок, спершу побувавши у США. «Познайомився з людьми, які відправили мене в Америку. А в Америці вже по повній програмі, ну, мені почало виходити, там люди почали цікавитися цим. Потім я познайомився з чоловіком з Америки, він сказав, що є така можливість вчитися в ЧНУ і потім поїхати на роботу к нему за границу. І він якби за мене зараз оплачує учебу, і я в Чернівецькому національному університеті вчусь». Зараз Віктор Орлатий навчається на 3-му курсі філософсько-теологічного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Поверненням до Штатів поки що не переймається. Хлопець розфарбовує чернівецькі кав'ярні та ресторани. У багатьох закладах міста є його картини. Однак Віктор Орлатий вміє бути не просто маляром, а знаним художником, роботи котрого не залишаться непомітними. Іванна Черней, Андрій Бойчук, Чернівецький промінь.